Інтерактивний мультяшний єдиноріг з мультфільму «Шемер і Шайн». Можна садити фігурку. Знизу включається. Тут є кнопочка. Рухає крилами, активує звуки. Така ручка в вигляді хвостика, щоб літати, тримати. Рухається голова. I love you too, Zora. Aww, Zora, you are so sweet. Активуються теж звуки. Тут трошечки є легенькі потертості, а так стан хороший.